Наступна тема буде така. Будемо говорити про евакуацію населення з прифронтових зон в Донеччині. Спеціальна емісія поліцейська, працівники Нацполіції вивозять, ризикуючи власним життям і здоров'ям, цивільних з населених пунктів. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Донецькій області, з нами на зв'язку. Пані Олександро, мої вітання вам. Я вас теж вітаю. Розкажіть, будь ласка, нам про евакуацію, будь ласка, з найгарячіших точок фронту в Донецькій області. Чи ще є можливість вивозити, зокрема, Бахмут нас цікавить? Евакуація зараз триває на Донеччині з усіх населених пунктів, як і з тих населених пунктів, де тривають активні фази бойових дій, де постійні обстріли, де проходить лінія фронту, так і з тих населених пунктів, скажімо так, більш тилових, але люди хочуть, наприклад, виїхати до більш безпечних міст України. Наприклад, що стосується Бахмуту, то там евакуація також проводиться, і в Бахмутській громаді проводиться. Наша група комунікує з військовими. Ми спочатку проглядаємо всю оперативну ситуацію для того, щоб група могла виїхати і безпечно вивезти людей. І до того ж всього ми отримуємо, якщо є заявки від людей, хто хоче виїхати, тоді вже проводиться така спецоперація і комунікуємо зі всіма службами, також з військовою адміністраціями, які також приймають участь активно в координації цієї евакуації. А як, ви кажете, заявку можна залишити? Як сам процес просто відбувається? Можливо, хтось ще не чув поради? Заявку, це я так, скажімо, виразилася. Це мається на увазі, повідомили до поліції або до волонтерів, або комусь із знайомих, а ті повідомили. Головне, щоб ми отримали інформацію про те, що людині потрібна допомога. Якщо, наприклад, в населених пунктах, де немає зв'язку, вже так напрацювали такий алгоритм, що є пункти незламності, куди люди можуть приходити, всі місцеві знають, де вони розташовані, там постійно є волонтерський рух, там є наші співробітники, звертаються люди, говорять, що їм потрібно, скільки людей, залишають інформацію, ми отримуємо її і потім вже координуємося. Або ж дзвонять на гарячі лінії білих янголів. У нас у кожної групи по напрямкам є своя гаряча лінія, куди люди звертаються, або просто на лінію 102. Або ви можете до ДСНС звернутися. Тобто для розуміння людям, яким потрібна допомога, байдуже, куди ви будете надсилати своє звернення. Головне, щоб ми отримали повну інформацію, хто буде евакуйовуватися, дані, адреси. І далі вже будемо проводити, дивлячись від точки кількості людей, евакуацію. Зрозумів. Ніяких заяв, нічого не треба. Все це максимально спрощено. Просто головне повідомити. Так. Наскільки небезпечний цей процес, зокрема, для самих правоохоронців? Чи є потреба в якихось броньованих автомобілях, можливо? Що ви можете про це розказати нам? Це дійсно дуже небезпечний процес. І наші групи пересуваються виключно на броньованому транспорті в такі населені пункти, як Бахмут, наприклад, Лиманський напрямок, Торське, Зарічне, це Велика Новосілка, це Красногорівка, Авдіївка. І вже непоодинокі випадки ми маємо і травмування наших правоохоронців. І нещодавно було травмування правоохоронців по Бахмутському напрямку. Там також обстріляли наш транспортний засіб. Якраз поліцейські вже забирали людей, везли їх до Костянтинівки. Але, слава Богу, все добре. Пошкоджений тільки транспорт, але люди всі цілі, правоохоронці цілі. Дійсно, броньованого транспорту достатньо наразі, але постійно проводить, ну, коли є, наприклад, от
скажімо, пошкодження, транспорт виходить зі строю, тому потрібно його ремонтувати. Це дійсно так. Нам весь цей транспорт нам допомагали волонтерські організації надавати, бо раніше поліція не працювала в такому режимі. Раніше ми працювали виключно на своєму службовому транспорті, який є в підрозділах, а зараз з новими викликами, з військовим станом, ми не можемо ризикувати життям і правоохоронців, і тим більше життям людей. Тому виключно такий формат. Зрозуміло, запас має бути. Я знаю, що у вас обмаль часу, коли у вас вже його зовсім забракне, скажіть мені, будь ласка, бо я так можу заговоритися і забути. Скільки вже людей вдалося загалом вивезти з цих прифронтових зон? У нас з спочатку обов'язкової евакуації вже було вивезено трошки менше 50 тисяч людей всього, із них 6,5 тисяч дітей і також 2-300 тисячі людей з інвалідністю. І кожного, для розуміння глядачів, десь за добу у нас проводиться евакуація від 100 до 200 людей, і кількість дітей, наприклад, за цю добу у нас 188 людей всього з території області було евакуйовано, із них 27 діточок. Це я беру всі райони, не тільки найгарячіші. Ми, наприклад, бачимо, що і активізувався рух евакуаційний із Костянтинівського напрямку, бо бачимо по нашим зведенням, що Костянтинівка зараз постійно піддається обстрілам і минулої доби, і попередньої, і є постраждалі люди. Є руйнування багатоповерхівок, критичної інфраструктури. І зараз ми бачимо, що люди активно починають звертатися до поліцейських, просити про допомогу. Ось на минулому тижні активно групи працювали. Там ми працюємо більш-менш на нашому службовому транспорті і можемо вивозити людей туди, куди вони хочуть. Співпрацюємо з волонтерами, а також садимо людей, якщо потрібно, там на поїзд. Буває таке, що люди просять організувати їм виїзд до своїх родичів. Тобто людям є куди їхати, вони не хочуть, щоб їм домовлялися про якісь там шелтери або міста, де вони можуть жити, вони просять, щоб доставили їх, наприклад, в Дніпро або в Київ, де живуть їхні родичі, діти, близькі. І тому ми вже співпрацюємо з волонтерами, нам також дуже сильно допомагають. Я хочу дійсно звернутися до всього волонтерського руху. Зараз таке, як єдине ціле з нашими підрозділами, білими яковами працюють, не відмовляють в комунікації як один механізм. І також координація вся проводиться через Донецьку військову адміністрацію і служби їхні, які займаються, якщо це діточки, то це служби по дітям. І в такому тандемі ми просто не залишаємо жодну людину без прихистку, без допомоги. І всі, хто зараз мене слухає, повинні розуміти, що головне – це ваше бажання. І далі ми все зробимо як найкраще. Я ще хочу запитатися про те, що іноді дуже важко зрозуміти. Люди, які залишаються в таких дуже понищених населених пунктах, прямо на лінії фронту, особливо з дітьми, ці родини. Чи є такі випадки? І, власне, чи є змога їм допомагати, якщо вони там залишаються? Ми розуміємо, що ці люди ж не можуть вийти в крамницю, щось купити, чи навіть десь іноді з підвалу вибратися, бо кілька днів не можуть. Цю ситуацію ми також контролюємо спільно з адміністрацією. У нас в кожному такому населеному пункті є пункти незламності, куди, якщо немає змоги розвести точково людям, то ми привозимо пункти незламності. Але не майже у всіх населених пунктах люди
мають їжу, мають воду, і ми для цього у нас Красногорівський напрямок. Наші янголи постійно привозять питну воду, хліб, дітям солодощі завозимо, дітям возимо одяг теплий. Якщо до нас звертаються волонтери і передають необхідні речі для людей, які живуть на лінії бойових дій, ми розподіляємо по кількості дітей, які по потребам, і розвозимо. Їжа, питна вода, люди в тих населених пунктах, вони всі мають все це. Дякую вам дуже і за інтерв'ю, і за вашу роботу. Долучайтесь, будь ласка, ще до нашого етеру за можливості. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Донецькій області, була з нами на зв'язку.